Щогодини від різних захворювань у нашій країні помирає 67 осіб. Звідси й назва акції «Година смерті». Активісти переконані, що українська медицина недосконала, тому сьогодні закликають народних депутатів проголосувати за пакет законопроєктів про медичну реформу. Такий крок, на їхню думку, врятує тисячі життів. Підготували також лист звернення до голови облдержадміністрації з проханням передати наші заклики, наші, можна сказати, вимоги до того, щоб депутати не проігнорували і все-таки проголосували за цей пакет законопроєктів. Тому що не проголосувавши за ці законопроекти, реформа не відбудеться і таким чином вона відкладеться знову ж таки на багато років вперед. Нагадаємо, що в травні депутати не проголосували за законопроект медичної реформи. Його не підтримали три фракції. Представники пацієнтських організацій кажуть, запропонована урядом реформа має свої мінуси. Однак вірять, це перший крок до поліпшення української медицини і він необхідний. Слава Богу, зібралися були на Раді реформ при президентові, трошечки переосмислили ті законопроекти, які пропонувалися. Виробили з цих чотирьох пропонованих два якісь узгоджені, наскільки я розумію, із Комітетом Верховної Ради з питань медицини. Подивимось, потрібно щось починати. Такі ж акції сьогодні відбулись у 55 містах України. Протягом 2 годин активісти із плакатами стояли біля міських рад, рай та облдержадміністрацій.